говорити про те, чому в нас долар по 28, і чому ми так погано живемо, чому ми такі бідні, і як це пов'язати українську мову, ну, я маю відповіді на ці запитання. А якщо вони цього не розуміють, ну, це складно. Тарас Єлейко, коротка репліка, і далі от по черзі хто там має. Я змушений відреагувати та по темі, на формулу Штайнмайєра, про що говорив Роман Сеник, і він стверджує, наскільки це добре і класно. Я хочу звернути на інше питання. Значить, у нас є, стоїть завдання. Тобто стоїть завдання в президента Зеленського, щоб відбулися переговори в нормандському форматі. Путін ставить йому умову. Давай підписуй формулу Штайнмайєра. Хоча вона значення вже немає абсолютно. Тобто це було питання 2014 року, коли в нас були великі загрози, слаба армія, і ми були змушені десь поступатися на щось, і те ми не поступилися. Та, і ті мінські угоди, які ми підписали, так, ми їх не виконували, так, тому що вони для нас були ганебними. Але немає значення. Друге питання. Підписав Кучма формулу Штайнмайєра. Каже, давайте розводьте війська. А яке це розведення військ? Це є відступ українських військ. Я розумію, що відведення військ окупанти, вони свої війська відвели на 2 кілометри, все, ми в зоні недосягнення один одного, добренько. Ви прийшли до нас на землю, та дай своїм маріонеткам команду, хай на 2 кілометри відійдуть, і дай Боже щастя, є спокій. Ви говорите, що ми отримуємо розведення в Золотому спокій, так? За 5 кілометрів стріляють наших вояків і ранять, це не має значення. Так ні, чуваки, так якщо ви кажете, що він хоче миру, та хай скаже своїм мавпочкам, не стріляйте, все, спокійно, давайте заспокоїмо. Ви не хочете, щоб гинули, українці не хочуть гинути. Відведемо свої війська на 2 кілометри, маємо спокій. А ви починаєте заговорювати оцю проблематику до шлунку, до ковбаси. А давайте будемо говорити, що ми такі бідні, а що така пенсія. І з'їжджаєте. Закинули меседж тут про мир, а далі за це найбільше наболіли. А давайте спрогнозуємо, що буде далі. А далі, що Путін поставить третю умову, четверту, п'яту. Зараз він поставив умову, що протокол домовленостей в нормандському форматі має бути попередньо вже погоджений. А це як не сприйнято? Для чого сідати тоді домовлятися, як вже попередньо маємо ми все обговорити? А в тому протоколі буде там червона лінія, п'яте питання, шосте питання, сьоме і восьме, виборів, їхньої поліції і так далі. Це є питання, які неможливо виконати, якщо ви вірите так щиро, що агресор хоче миру, то він виходить просто своїми військами, тисне руку і каже, вибачте, я вам тут дороги полагоджу, все, що я поламав від цей вод, ми сьогодні брати. А він диктує нам умови. І ви заговорюєте ту проблему всім українцям. І особливо лапшу вішаєте одеситам, що тут буде мир, бо ми поступаємося агресору, і на кожному кроці ми йому поступимося, а це як м'ячик. Вони нам будуть кидати, воно буде відбиватися від стінки, він буде ставити нові умови, щупати. І навіть коли Зеленський сяде в нормандському форматі, не факт, що він буде мати союзників. Тому що Меркель може сидіти разом з Путіном, бо в них питання там з газом, і Макрон буде на нього тиснути, буде казати, давайте, українці, швиденько робіть федерацію, конфедерацію, погоджуйтеся на ЛНР, ДНР і все решта. А це буде капець українській державі, вибачте.